Дві родини сиріт отримали власні квартири у Покровську на Донеччині. Ті придатні для життя, вартість кожної до 235 тисяч гривень. Зокрема, Олена Оносова у статусі дитини-сироти на домівку чекала 10 років. Щоб отримати житло, весь цей час стояла на квартирному обліку. І сьогодні жінці разом з її 8-річним сином передали ключі від оселі. Кожен чоловік, людина мечтає мати своє власне житло. Ну, здійснилося на новорічних праздників. Нам з сином подарували квартиру. Ми знімали квартиру, а зараз у нас буде своя. Ще одну квартиру та вже з новою газовою плитою від міськради отримала й 24-річна Альона Кирсахіна. Вона належить до пільгової категорії дітей, яких позбавили батьківського піклування. Це була програма 50 на 50, там де близько 500 тисяч було виділено з міського бюджету, 400 з обласного. За ці кошти було придбано квартири і передані. Я, коли мені сказали, визвали в исполкомі, дуже як-то не подумала, що я можу попасть, і мені дадуть квартиру. Я дуже благодарна. Цьогоріч за 27 мільйонів гривень з облбюджету для дітей сиріт та позбавлених батьківського піклування купили 88 квартир. Та ще три придбають у Покровську до кінця року.